Рейки-рейки, шпали-шпали, їхав поїзд із Полтави. Ось віконце відчинилось, горошинки покотились. Шли курчата, ціпу-ціпу, дзьобали собі навтіху. А за ними гусенята теж пощіпують завзято. Далі йшла сім'я слонів. Тупали, аж гай шумів. От директор молодець, стіл поставив і стілець, та друкує на машинці лист малесенькій дитинці. Любий синку, рідна пташка, висилаю жовту чашку. В неї сонячні бочки, а на денці крапочки.